Добрий день, до вашої уваги найцікавіші новини зі світу спорту. Перша ракетка України Еліна Світоліна вийшла до чвертьфіналу турніру в Мексиці. У другому колі турніру українка переграла Ольгу Гаварцову з Білорусі. Матч тривав 1 годину і 18 хвилин. У першій партії Гаварцова повела 2-0 і заробила кілька можливостей, щоб провести з подвійним брейкбоєм. Але українка відігралася і вийшла вперед. У другому сеті Світоліна ввела 5-2, але змогла подати на матч тільки з другої спроби. Вона 4 рази брала подачу суперниці на рахунку Гаварцової 2 брейки. Українка вдруге в сезоні виходить до чвертьфіналу турніру WTA. В одній четвертій фіналу Еліна Світоліна зустрінеться з 17-річною канадкою Лейлою Фернандес. На цьому ж турнірі в парному розряді українка Катерина Бондаренко і Шарон Фічман з Канади вийшла в півфінал парних змагань. У чвертьфіналі українсько-канадська пара Бондаренко-Фічман обіграла других сіяних американо-мексиканський дует Кравчик-Ольмос. 6-4, 6-4, взявши в них реванш за поразку у фіналі турніру в Акапулько на минулому тижні. За вихід у фінал Катерина і Шарон посперечаються з чеською парою – Боускова-Ворачова. Ну і підтримала переможну ходу українок на міжнародних тенісних турнірах також і Леся Цуренко. Киянка вийшла у чвертьфінал челенджера WTA в Каліфорнії. У матчі третього раунду українка за 1 годину 11 хвилин розібралася з представницею Великої Британії Кеті Балтер 6-3, 6-3. За вихід до півфіналу Цуренко протистоятиме сербській тенісистці Ользі Данілович. А у спорткомплексі Київського національного університету будівництва і архітектури відбувся турнір з футзалу, присвячений пам'яті героя Небесної Сотні Олександра Плеханова. Він навчався в цьому виші. Взимку 2014-го отримав диплом архітектора. А за кілька тижнів по тому, 18 лютого, загинув на Майдані Незалежності від кулі снайпера. Другий рік поспіль студентські команди столичних закладів вищої освіти вшановують пам'ять Плеханова, беручи участь в турнірі на його честь. Минулого року найкращими стали представники університету Грінченка. Зараз перемогли господарі, які у фіналі переграли збірну Національного технічного університету. Для мене саме головне участь, що команди декількох вузів Києва, а взагалі хотілося б зробити цей турнір, такий всеукраїнський турнір. Тому я думаю, що так воно й буде. Тому що молодь треба виховувати на приклади. Не то, що ми кричимо і нічого не, а от на приклади патріотизму. Такі новини на цю годину. Більше цікавого не прогавте у випуску о 17:00.